Доброго вечора. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. На жесту мову перекладає Ольга Рибак. Далі ви побачите. Чотири населених пункти, розташовані нині у Хмельницькому районі, планують об'єднатися з обласним центром. У Хмельницькому розподілили гроші між 23 проектами від жителів міста. Тиждень без поліетиленових турбинок. Хмельничанка влаштувала для себе челендж. 24 населених пункти, розташовані нині в Хмельницькому районі, планують об'єднатися з обласним центром в одну Хмельницьку міську об'єднану громаду. Так вирішила міжвідомча обласна робоча група з питань розробки перспективного плану Хмельницької області. Результати роботи цієї групи були презентовані сьогодні у Хмельницькому. Детальніше про перспективи створення Хмельницької міської об'єднаної тергромади у нашому сюжеті. За перспективним планом Хмельницьку міську ОТГ створять на базі міської ради, 8 сільських рад та 2 уже створених сільських ОТГ – Олешинської та Шаровечківської. Утім, таке об'єднання не всім до вподоби. За словами голови Олешинської громади Віталія Осядлого, при розробці презентованого перспективного плану їхньою думкою ніхто не цікавився. І додає, їхня громада є самодостатньою. Тому й надалі хоче залишатися окремою ОТГ. Наша громада, були всі розрахунки, ми самодостатня громада. По всіх критеріях ми підходимо, що ми ж сьогодні, да, ми були, і школа в нас є опорна, і пожежний, і рятувальний загін в нас є, і сімейна амбулаторія. Місто, знаєте, як візьме нас до себе, то воно забуде, що таке, їм потрібні місто і тільки наші землі. А що люди, вони нікому тут не потрібні будуть. Хмельницька міська рада не проти укрупнення та об'єднання. Та, за словами заступника Хмельницького міського голови Володимира Гончарука, вони за те, аби це відбувалося на засадах добровільності та територіально-економічної спорідненості. Ми не проти приєднання сіл, які знаходяться на так званій вулиці Західна Окружна, які фактично є майже містом Хмельницьким. Це Олешин і поруч декілька сіл, які знаходяться в складі Олешинської ОТГ, і, власне, Шаровечка і так само села, які входять поруч, знаходяться біля Шаровечківської ОТГ. Так само ми звучили свою позицію, що ми за приєднання села Давидківці, але, власне, ми відстоюємо і стоїмо на тій позиції, що певні села повинні відповідати тому перспективному плану, який діяв раніше, який був прийнятий раніше. Наприклад, зі створення великої об'єднаної територіальної громади з центром Копистин, яка об'єднувала всі села Хмельницького району, які знаходяться на захід в сторону Деражньої Вінниці. Презентований сьогодні перспективний план – лише пропозиція майбутнього адміністративно-територіального устрою Хмельниччини, яку має ще затвердити Кабінет міністрів України, каже член міжвідомчої обласної робочої групи Сергій Яцковський. Ця пропозиція ще має бути погоджена Мінрегіоном, Мінекономіки, Мінфіном і Мін'юстом. Після того внесена узгоджена пропозиція на Кабінет міністрів, і тільки після цього це стане перспективним планом. До того моменту це лише пропозиції. Перспективний план, що був розроблений в 2015 році, Кабінет міністрів України схвалив тоді на 74%. Що буде з цьогорічною пропозицією перспективного плану області, поки невідомо, додає Сергій Яцковський. Неля Шпулак, Юрій Чорний, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. 23 із 29 проєктів бюджету участі перемогли у конкурсі громадських проєктів Хмельницької міської ради. Усі вони реалізовуватимуться у 2020 році. За всі проєкти бюджету участі проголосувало майже 9200 жителів міста. Про це розповіла головна спеціалістка управління економіки Хмельницької міської ради Оксана Казмірчук. Для реалізації проєктів в міському бюджеті передбачено 3 мільйони гривень, каже головна спеціалістка управління економіки Хмельницької міськради Оксана Казмірчук. По сферам переможці проєктів розподілились наступним чином. В галузі житлово-комунального господарства і освіта – по 5 проєктів переможців, в галузі охорони здоров'я, культура – по 4 проєкти, спорт та молодіжна політика – 3 проєкти та 2 проєкти в соціальному захисті. Один із проєктів, який переміг у цьогорічному конкурсі громадських проєктів – це облаштування пізнавально-інформаційного центру дитячій бібліотеці філії номер 10, що на вулиці Тернопільській, 32. Його автор – бібліотекарка Анна Слободян розповідає. Проект Small Town бібліотеці – це комфортний інформаційно-пізнавальний центр, безкоштовний.
безкоштовний буде. Він включає в себе поділення бібліотеки на три зони. Це бібліогейм, вайфай-зона і бібліосінема. Ми плануємо з дітками допомагати їм виконувати домашні завдання. Вони будуть це робити в комфортних умовах, тому що проектом передбачається закупити комп'ютери, лазерний кольоровий принтер, сучасні комфортні меблі, такі як диван, стільці, мішки, столи, які розкладаються, і діти будуть над цим працювати, вони будуть створювати свої міні-проекти, зараз це в школі дуже актуально, презентації, зможуть переглядати фільми і так само і розважатися з нами під нашим наглядом. Для підвищення комфорту пацієнтів при здачі лабораторних обстежень мельничанка Альона Мединська запропонувала запровадити в лабораторіях поліклінік міста інформаційну систему. За її наявності, каже авторка проекту, пацієнти та лікарі матимуть можливість отримати результати обстежень на мобільний телефон. Згідно нашого проекту, який ми подавали на бюджет участі, сума зазначена у 148 тисяч, буде нам достатня для того, щоб закупити програмне забезпечення для 4 лабораторій в різних поліклініках. Це є 2-га, 3-я, 4-та та 5-та лабораторія, яка колишня залізнична лікарня. Також буде отримання ліцензії на користування лабораторною інформаційною системою та проведення навчання персоналу цих лабораторій, щоб вони знали, як правильно вводити результати аналізів, вносити дані пацієнтів, формувати електронні направлення, формувати базу. Нагадаємо, голосування за проекти здійснювалося через електронний сервіс «Громадський проект» і тривало з 7 по 21 листопада. Загалом комісія допустила до голосування 29 проєктів з 63, що були подані на конкурс громадських проєктів бюджету участі міста Хмельницького. Неля Шпулак, Юрій Чорний, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Два випадки сказу великої рогатої худоби зафіксовано у Старосинявському районі. Ще один випадок – у Старокостянтинівському. Про це каже начальник головного управління Держпродспоживслужби у Хмельницькій області Василь Грушко. За його словами, у місцях спалаху захворювання оголошено карантин та щеплюють домашніх тварин. Затримали особу, яку підозрюють у тому, що вона повідомила про замінування моста у Кам'янці-Подільському. Про це повідомила Інна Глега, начальник сектору комунікації Нацполіції у Хмельницькій області. За її словами, 26 листопада, після повідомлення, яке надійшло на лінію 102 про те, що міст Лань, що біжить, начебто заміновано, виїхала слідчо-оперативна група вибухотехнічних підрозділів. Нагадаю, тоді фахівці обстежили міст, вибухівку не знайшли. Після чого поліцейські розпочали розшук людини, яка могла повідомити про хибне замінування. Ним виявився 40-річний місцевий мешканець, який під час здійснення дзвінка перебував у стані алкогольного сп'яніння. Чоловік уже не раз раніше притягувався до адміністративної відповідальності за хибні виклики поліції. Цього разу вже відносно нього відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 259 Кримінального кодексу України. Це завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян. Нагадаю, минулого тижня в четвер, 21 листопада, вибухівку шукали в двох вишах обласного центру – Хмельницького університету управління та права та Хмельницькій філії Міжрегіональної академії управління персоналу. Тоді вибухових пристроїв знайдено не було. Наразі правоохоронці встановлюють осіб, які повідомили про замінування. У Хмельницькому прощались з театральним режисером Олександром Бойцовим. Про це розповів директор обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького Андрій Ковальчук. За його словами, серце театрального діяча перестало битися 27 листопада на 73-му році життя. Заслужений діяч України Олександр Бойцов – лауреат 6-го всеукраїнського конкурсу романів, кіносценаріїв та п'єс «Коронація слова». Протягом багатьох років працював художнім керівником і головним режисером Хмельницького українського обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького. Сім днів без поліетилену. Такий виклик влаштувала для себе хмельничанка Світлана Каретун, представниця громадської організації «Хмельницький енергетичний кластер». За цей час, каже, купувала продукти і промислові товари в маленьких крамничках, супермаркетах та на ринку. Чи вдалося дівчині прожити сім днів на 100% без целофанових пакетів – дивіться далі.
Хмельничанка Світлана Каретун цей тиждень намагалася прожити без поліетиленових пакетів. Це був челендж спочатку для мене особисто, зрозуміти, наскільки я можу відмовитися без поліетилену, наскільки я можу менше генерувати сміття особисто. Мені це вдалося, і інша мета – це все-таки більше розповісти людям про цей досвід. Цей тиждень він не був якимось складним для мене, це не було якась відмова і страждання. По суті, це був легкий тиждень. Першого дня після оголошення самій собі виклику дівчина подалася до екомагазину по екоторбинки для продуктів. Таким чином виглядає турбинка, екоторбинка, в яку тепер можна купувати різні-різні продукти і не використовувати поліетилен. Я дуже випробовую нові піднімай. Екоторбинки Світлана брала з собою, коли йшла купувати продукти. Першим в її експерименті був супермаркет. Цукерки дівчина склала в екоторбинку. Для оливок довелося брати з собою скляну ємність. Та обійтися зовсім без пластику не вийшло, каже Світлана. На жаль, іншого варіанту сиру там в супермаркеті немає, тому прийдеться брати такі упаковці. Була перша покупка товарів в супермаркеті без поліетилену. Не скажу, що на 100% це вдалося, адже деякі продукти, на жаль, не вдалося придбати не в поліетилені, а в своїх таких материнських упаковках. Тому поки що десь так на відсотки 90 справляюся без поліетилену. Повністю відмовитися від пластику можна на продовольчому ринку, каже Світлана. Коли захопити з собою екоторбинки, лотки і скляні банки. Трішки продавці відходять від того, що вам пакетик чи ні. Вже якось викажу, що люди приходять зі своїми великими екоторбинами і туди складають свої продукти. Покупка побутової хімії, розповіла дівчина, її потішила прогресивним ставленням до проблем збереження довкілля. Усі покупці можуть придбати екоторбину, і ніхто на касі не запитує, чи потрібно пакетик чи ні, і це круто. Проблемою, каже Світлана, стала заморозка продуктів вдома. Тут замінити поліетиленові торбинки не було чим. Дівчина розповідає, вирішила одноразові торбинки використовувати кілька разів. Одну торбинку можна використовувати 10-500 навіть разів. Тобто у мене навіть є торбинки, якими там рік користуюся, 2 роки. Зі слів Світлани Каретун, навіть не повна відмова, а обмеження використання пластику принесе користь довкіллю. У місті Хмельницькому реально хоча б не на 100%, але принаймні на 80% жити без поліетилену. І таким чином не забруднювати наше місто і нашу планету. Світлана Каретун, Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Цього року, окрім ілюмінацій, головну новорічну ялинку міста прикрашатимуть кульки. За кошти з благодійного фонду управління культури і туризму Хмельницької міської ради закупили 500 іграшок. Вартували вони 54 тисячі гривень. Про це розповів начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Ілюмінація ялинки, буде працювати інша програма, тобто там є біля 70 програм. Кожного року ми змінюємо і відповідно ялинка виглядає як нова. Ну і крім того, цьогоріч ялинка буде прикрашена кульками, тому що в світлу пору дня, доби ялинка виглядає не так ефектно, як, скажімо, ввечері, тому ми вирішуємо цю проблему і закупили такі прикраси, кульки для нашої ялинки. Нагадаю, у середмісті Хмельницького закінчують готувати новорічну ялинку до свят та облаштовувати різдвяний ярмарок. Загальна висота ялинки – 20 метрів. Відкриватимуть різдвяний ярмарок 1 грудня о 19:00. За словами Артема Ромасюкова, Хмельницький вже другий рік поспіль стане першим містом в Україні, де відкриють новорічну ялинку. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!